неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Уже все світилось у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, примісяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину й забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.